склалися дуже непогані передумови для зважених контрнаступальних дій на правому березі Херсонщини. Дуже довге речення, але саме так його мушу проговорювати. Я би дуже хотів, щоб ми уникали, направді, такі, знаєте, браворних реляцій, що все, ми переходимо до великого контрнаступу. Це хибно, не можна впадати в ілюзію. Московський імперіалізм не збирається здаватися. Сам факт того, що угруповання на правому березі Дніпра залишається, з тактичної точки зору, це самогубство. Це самогубство. Але Російська Федерація у вигляді своїх солдат готова це самогубство здійснити. Люди, які готові до такого типу суїциду, до них не можна ставитися безвідповідально. Такі передумови склалися, і нам слід чекати деяких позитивних моментів. Я так дуже обережно висловлююся, тому що будь-які контрнаступальні дії – це неймовірно складне організаційне явище. І тут, насправді, десь навіть сьогодні мав дискусію стосовно трьохкратної переваги, бо сам десь це повторюю, але хотів би обумовити, що історія знає, коли менші сили дуже успішно наступають на більші сили. Приведу приклад 1967 року, так званої шестиденної війни на Близькому Сході. Ізраїль із суттєво меншими силами, тоді арабська коаліція складала понад півтора десятка країн, скажімо, по танках в Ізраїлю 800, у противника 2,5, авіації в Ізраїлю 300, у противника 900 і найголовніше особового складу в тих 100 тисяч, тих півмільйона. І виграли. Чому я знову такий цей цікавий приклад приводжу? Нам зараз треба концентруватися виключно на якості. От на якості. На філігранності. На філігранності, на точності. Це єдиний спосіб нам перемогти противника. Іншого шляху я побачити не можу.